Руйнівну силу водної стихії відчули на собі мешканці Рахівщини. Потужна злива буквально за годину завдала величезних збитків. Таких масштабів не пам'ятають навіть місцеві старожили. В суботу, 10 липня, близько 4-ї години дня, над Ясінянською долиною пройшла потужна злива. Місцеві кажуть, тривала не більше години, та наслідки катастрофічні. Соцмережі заполонили моторошні кадри з місця події. Найбільше від стихії постраждало село Степний протяжністю у 7 кілометрів. Вулицею зійшов бурхливий силовий потік висотою у 5 метрів, який зносив усе на своєму шляху. Ну, почався дуже великий дощ, і я пішла на вулицю, тому він був, поки що така була вода. І через буквально 10 хвилин вода піднялася на 5 метрів. Така велика злива була. І понесло, дерева понесло, холодильник плив, стиральна машина, машини, автобус, квадроцитри. А там далі, що горі, там кажуть, що хати до першого поверху всі затоплені. Ні з того, ні з того пішла вода. Раз така вода пішла, що ми ще не зрозуміли. Почала вода велика йти, то все почало затопило віти, туди хати, сюди підгородицю, всюди вода пішла. Розумієте? Ріпу затопило, тут усе все поспирало, всі дерева, де що було. Там коло моста машини попливли, чоловік з худобу поплив. За офіційною інформацією, у воді опинилося 185 дворогосподарств та близько сотні будинків. За попередніми підрахунками, знесено 30 мостів для автотранспорту, які з'єднували оселі з вулицею, та 10 пішохідних. До епіцентру стихії доїжджає лише спецтехніка. На ситуацію оперативно відреагували у Закарпатській облдержадміністрації. На місце події невідкладно прибув голова ОДА Анатолій Полосков разом з оперативною групою, куди увійшли очільники обласних відомств, служби надзвичайних ситуацій, управління лісового господарства, національної поліції та інших. Зібрали оперативний штаб з ліквідації наслідків паводку, визначали першочергові завдання. Масштаби такі, що навіть старожили, а ми сьогодні спілкувалися майже зі всіма мешканцями Степного, не пам'ятають за життя, тобто принаймні люди, яким понад 90 років, вони кажуть, що ніколи не було такого масштабу, як сьогодні підтоплені такою стихією, як воно є сьогодні. Станом на зараз всі служби працюють вже в штатному режимі. Створено 5 робочих груп, які актують збитки у мешканців Степного. МЧС, управління лісового господарства, обласна поліція – всі працюють над тим, щоб розчищати завали, щоб розчищати домогосподарства, щоб забезпечити людям принаймні якусь мінімальну можливість зараз, в перші години після такої стихії, жити більш-менш нормально і зручно. У перший день після паводку із підвалів і домівок викачали десятки тонн намулу і сотні кубічних метрів води. Забезпечили проїзд спецтехніки по зруйнованим дорогам у Степному, розібрали всі великі завали та затори, поновили деякі мостові переходи по домівках, електрозабезпечення у частині Степного. Люди мають воду, хліб, продукти. У всіх підтоплених хатах почали прибирати намул і завали дерев. За домовленістю з головою Закарпатської ОДА, щоб допомагати людям розчищати завали на обійстях, до Ясіня прибуло 50 бійців Нацгвардії. Наразі головне – забезпечити проїзд селом не лише для спецтехніки, а й для мешканців. Першочерговим завданням було відновити рух транспорту по дорозі, по центральній обласниці, яка йде через це урочище. А рух було відновлено, тому що треба було критично важливим забезпечити поставку води, їжі, харчування. Це було зроблено зранку. Також відновлено роботу двох трансформаторів. І третій трансформатор агрегатно сюди доставляється з Ужгорода, з обласного центру, для того, щоб його замінити, тому що він був фактично знищений. Окрім того, зараз сьогодні у нас працює експертна група з державного підприємства служби автомобільних доріг Закарпатської області, яка робить оцінку тих пошкоджень, які відбулися, і аналізує, що саме треба зробити прямо сьогодні, для того, щоб ми вже почали відновлювати цю транспортну артерію, щоб окрім транспортних засобів безпосередньо по надзвичайним ситуаціям могли і пересуватися громадяни, тому що, звичайно, ми розуміємо, що треба виїжджати, від'їжджати, тобто відновити це забезпечення. Тобто відновлення дороги визначено пріоритетним завданням, після цього вже будуть виконувати всі інші. Громада активізована, зібрана, працює кожен в своєму домогосподарстві. Підтоплені сувів зазнали і інші навколишні села. Усі пошкодження актують. Для Ясінянської громади стихія стала страшним випробуванням. Рік тому місцеві мешканці теж потерпали від водної стихії. Але масштаби цьогорічного лиха у рази більші. І вже очевидно, збитки сягатимуть мільйонів гривень. Знищено дуже багато дорожнього полотна, берегоукріплень, а майже всі мостові переходи до будинків громадян, забрано господарські споруди. Також за водою забрано техніку, тобто автомобілі,
мотоцикли. На сьогодні масштаби цієї трагедії оцінюються, працюють комісії створення Снянської селищної ради. На сьогодні теж проводиться подворовий обхід членами комісії, кожну хату відвідується, з кожним мешканцем спілкується, все це файно актується, записується. Роботи з ліквідації наслідків паводку тривають. Також наразі узагальнюють інформацію щодо пошкоджень та збитків. Для того, щоб визначити рівень надзвичайної ситуації та забезпечити повний комплекс відновлення життєдіяльності і компенсації збитків інфраструктурі громади і постраждалим людям.